Нині воду освячують представники різних релігійних конфесій. Таким чином віряни намагаються повернути традицію, адже з другої половини 19 століття на площі Пресвятої Марії проходило освячення йорданської води. Воно відбувалося поблизу криниці, де раніше знаходилося вівтар церкви Успенської Богородиці, до її перенесення. Отож, давайте поспілкуємося далі з вірянами. Доброго дня, можна з вами, у нас прямий ефір, можна поспілкуватися? Прошу, Ели. Вас добре, Ели. Розкажіть нам, будь ласка, що для вас означає обряд водосвяття? Обряд водосвяття – це коли Ісус Христос пішов на річку Йордан до Івана Хрестителя хреститися. Ну і для мене це також дуже приємна новина, тому що я була на святій воді, я була на святій землі, і я також хрестилася в річці Йордан. Так, для мене це свято велике. Розкажіть, сьогодні таке велике свято Водохреща. Які традиції ваша сім'я дотримується? Ну, дотримується святий вечір, пісний святий вечір. А сьогодні вже буде гарний вечір з сусідами, з родиною, так, як має бути. А хтось з родичів в Ополонці купався сьогодні? Я колись купалась, тепер вже не ризикнула. Сама особисто. З родичів? Родина вже така, як я, такого віку не ризикуємо. Дякую. Доброго дня, можна з вами поспілкуватися? Це прямий ефір «Чернівецький промінь». Розкажіть, що для вас означає водосвяття? Що, ми не чуємо. Що для вас означає обряд водосвяття? Це прямий ефір, можете нам сказати? Обряд водосвяття – це щось таємниче, напевно, таке, правда? Звичайно. Це оновлення світу. Світ стає новий. Це починається з води. Нова свячена вода. Вона понесе світові красу, мир, Боже, добро нам дасть те, що ми чекаємо від Бога. Оновить все. Це оновлення. Розкажіть, сьогодні таке велике свято. Яких традицій дотримується ваша родина на Водохреща? Наших звичайних традицій. Ви не знаєте їх. Традиції у нас починають з Різдвяні, святвечора, ще з Різдва Христового і аж до Водосвяття. Сьогодні хтось з родичів купався в Ополонці? Ні, може, будуть молоді, не знаю, але я ще це не пробувала. Не треба, тут жареного не треба. Яке значення має для вірян обряд водосвяття? Христос ще рождає.
дорогі телеглядачі, дорогі християни, чернівчани і християни всього світу. Сьогодні церква називається Свято Богоявлення. Господь Бог нам засвідчив, що відкрив себе у трьох особах. Отець з небес сказав голосом: «Це син мій улюблений», указуючи на Ісуса Христа. А Ісус Христос, як Син Божий, прийшов, щоб освятити землю від прокляття, яке Адам стягнув на землю, на природу і на все. А Дух Святий зійшов на Ісуса Христа, щоб освятити в особі Його людську природу. І значить, Христос вийшов у воду, освятив своєю присутністю стихійну воду. А коли Його розіп'яли, Він освятив землю. Розп'яли Його на дереві, освятив всяку деревину. Отже, у нинішній день Ісус Христос уже як Боголюдина, як людина, яка прийнялася за свою місію, прийшов, щоб освятити всю природу, яка в особі Адама підпала під прокляття, бо після гріхопадіння Адама сказав Господь, бо до Адама: «Проклята земля за твій гріх». А від сьогоднішнього дня, від того часу, коли Христос уступив у води, освятив, Христос оновив людську природу і зробив її такою чистою і невинною, якою вона була створена в особі Адама до гріхопадіння. Освятив знову природу, землю, бо скелі розпалися, коли Христос був розп'ятий, сонце померкло, все це поверталося у свій досконалий стан, який мало до гріхопадіння. І в сьогоднішній день ми приходимо освятити воду, а через водичку освятити всіх віруючих. Людина приймає хрещення і звільняється від Адамової вини, а тоді людина визначується, чи вона хоче жити в Бозі, чи вона йде дорогою з силами зла. І вона приймає Духа Святого, як на Ісуса Христа зійшов Дух Святий у виді голуба, чи вона не приймає. Якщо вона приймає Духа Святого, тоді Дух Святий веде її на подвиг у пустелю, чи на подвиг у житті нашому. І хто співдіє з Духом Святим, той освячується і той знаходить спасіння. І до нього може бути теж голос Бога Отця: «Це син мій улюблений, у ньому моє уподобання». Коли Бог створив людську природу, то бажав її бачити обожненою. Але коли Адам відпав від Бога, тоді прокляття залишилося на людській природі. А коли Ісус Христос прийняв людську природу і освятив її, тоді Отець Небесний каже: «Це Син мій улюблений, в ньому моє благовоління». Тобто благоволив Отець Небесний бачити нашу людську природу обожненою. Христос її обожнив, а нас закликає набути подобу Його, будувати чесноти у житті, освячувати себе і набути милосердя, любов, справедливість, правду, як у Бозі. Це є подоба людської природи. Нехай Господь, бо дорогі телеглядачі, дасть вам у цей день освятитися і побудувати життя в чеснотах, у співдії з Духом Святим і стати подобою Божою на всю вічність. Христос це рождає. Скажіть, чи нам, будь ласка, патріархат, і бачу автокефального єпископа,
бачу греко-католицьких священників, а інших не бачу, бо, мабуть, інші конфесії не освячують води і їм не можуть прийти. Христос цим знає. Дякую. Столітті. Адже тут в різні роки було побудовано декілька храмів. Навіть після того, як дерев'яні церкви було перенесено з площі Пресвятої Марії в інші місцини, традиція освячення води збереглася і продовжувалась аж до початку ХХ століття. Тож сьогодні, століття по тому, традиція освячення води відновлюється. Освячення води здійснюватимуть представники релігійних громад Української православної церкви Київського патріархату, Української автокефальної православної церкви, Української греко-католицької церкви та Римсько-католицької церкви. Запрошуємо почесних отців до чину освячення води. Христос ся рождає. Ми повернулися до сходу лицем, бо усі храми так будуються. Ісуса Христа пророки називають сходом, і тому ми повернулися до сходу, бо ви розуміли, чому ми так зробили, бо це буде багатьох цікавити. Ми, значить, будемо зараз освячувати водичку і молімося. Слава святій, єдиносущній, живототворчій, нерозділній Тройці, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Ми побачили, я розгляд.
Кирило, дивіться, з нашим парамі. Народ стоїть, стоїть читання. Будьмо уважні. Так говорить Господь, нехай звеселиться пустеля спрагла, нехай зрадіє пустеля й зацвіте, як нарцис. Наш хор до апостола. Велично буде цвісти, всі звеселяться, і зрадіє пустеля Йорданська Богдана, буде їй слава Лівану й честь Кармілу. І люди мої побачать славу Господню і велич Бога нашого. Міцніть ослаблені руки, підкріпіть розслаблені коліна. І скажіть слабкодухим будьмо, будьте мужніми і не бійтеся. Ось Бог наш суд чинить, Він прийде і спасе нас. Тоді відкриються очі сліпих і вуха глухих почують. Тоді кривий буде скакати, як олень, і буде співати безмовний язик. Бо потече в пустелі вода, і потоки в степу, і міцне сухе стане озером. І у спрахлій землі буде джерело води, лігво шакалів, де вони спочивають, стане місцем для тростини очерету, і буде там велика дорога, і путь та не зветься святою, і не ходитиме нею нечистий, нехай недосвідчені на ній не заблукають, не буде там лева, і хижі звірі не поступлять на неї, і не буде їх там. А будуть ходити по ній спасенні, визволені Господом, і повернуться і прийдуть Сіон з радісним співом, і радість вічна буде над їхньою головою. Вони знайдуть хвалу, веселість і радість, а недуги, скорботи, зітхання зникнуть. Премудрість. Пророцтво Ісаї читання. Будьмо уважні. Так говорить Господь, всі спрахлі йдіть до води. Навіть і ви, що не маєте срібла, ідіть, купуйте, їжте і пийте. Ідіть, купуйте без срібла і без плати вино і молоко. Навіщо будете витрачати срібло на те, що не є хлібом, і працю вашу на те, що не насичує? Послухайте мене уважно і поживайте добро, і нехай насолоджується душа ваша ситістю. Прихиліть вухо ваше і прийдіть до мене, послухайте і житиме душа ваша, і дам вам завіт вічний, незмінні милості, обіцяні Давиду. Ось я дав його свідком для народів, вождем і наставником людей. Ось ти покличеш народ, якого ти не знав, і люди, які тебе не знали, поспішатимуть до тебе ради Господа Бога твого, ради Святого Ізраїлеву, бо Він прославив тебе. Шукайте Господа, поки можна знайти Його, кличте Його, поки Він близько. Нехай полишить нечестивий путь свою і беззаконник помисли свої, і нехай навернеться до Господа, і Він помилує його, і до Бога нашого, бо Він милостивий. Мої думки не ваші думки, і ваші путі не мої путі, говорить Господь. Але як небо вище землі, так путі мої вище за путі ваші, і думки мої вищі за думки ваші. Як дощ і сніг падають з неба і назад не повертаються, але напоюють землю, щоб вона родила і вирощувала та давала насіння тому, хто сіє і хліб, тому, хто їсть, так і слово моє, що виходить з уст моїх. Воно не повертається до мене марним, але чинить те, що я хочу, і звершує те, для чого я послав його. Отже, ви вийдете веселими і будете проваджені з миром. Гори і пагорби будуть співати перед вами пісню, і всі дерева в полі рукоплескатимуть вам. Замість терня виросте кипарис, замість кропиви виросте мір. І це буде на славу Господню, на знамення вічне, яке ніколи не буде знищене.
А одна возить вся цього. А ні, то виберіть перемога Герману з дня апостола. Премудрість! Проростуйся і читання! Будьмо уважні! Так говорить Господь, ви в радості будете черпати воду з джерел спасіння, і в той день примовите, прославляйте Господа і закликайте ім'я Його, звіщайте між народами діла Його, нагадуйте, що велике ім'я Його, співайте Господу, бо Він сотворив велике, звіщайте про це по всій землі, веселіться, радуйтеся, жителі Сіону, бо великий посеред нього святий Ізраїлів. Премудрість! Ви все? А що я буду? Хто там з вас? Я не знаю. Добре, скажіть. Діліть. Не знаю, хто там з вас. Прокинула вас третій. Господь, просвічення моє, спаситель мій, кого боюся. Господь, просвітлення моє, спаситель мій, кого боюся. Господь, захисник життя мого, страшуся. Господь, просвітлення моє, спаситель мій, кого боюся. Господь, просвічення моє, спаситель мій, кого боюся. Премудрість. До Коринтян, святого апостола, читання. Будьмо уважні. Браття, я хочу, щоб ви знали, що це наші. Всі ми народно кругули, всі крізь море прийшли, і всі в місе хрестилися в облаці і в морі, і всі їли ту саму духовну поживу, і всі пили те саме духовне питво, пили без духовного каменя, що слідував за ними, а камінь був Христос. Вірте, власне, що нема. Водами, бо слава заримі, Господь, на водами великими. Алілуя, алілуя, алілуя. Ми люди, станемо побожно, вислухаємо святе Євангеліє. Ми всім, ми від Марка Святої Євангелії читання. Слава тобі, Господи, слава тобі. Будьмо уважні. Одного разу прийшов Ісус із Назарета Галилейського і хрестився від Йоанна в Йордані, і коли виходив з води, зараз же побачив Йоанн небеса, що розкрилися, і духа, який, мов голуб, сходив на нього, і голос був з небес: «Ти син мій улюблений, в якому моє благовоління». Слава тобі, Господи, слава тобі. Ми Господу помолимось. Господи, помилуй. За мир з неба і спасіння душ наших, Господу помолимось. Господи, помилуй. За мир усього світу, за добрий стан святих Божих церков, за з'єднання всіх, Господу помолимось. Господи, помилуй. Щоб освятилася вода ця силою дійсним сходженням Святого Духа, Господу помолимось. Господи, помилуй. Щоб
зійшла на воду цю очищальна дія предвічної Троїці. Господи, помолимось. Щоби була вода ця на зцілення душі тіла, відганяла всяку супротивну силу. Господи, помолимось. Щоби дана була і благодать визволення і благословення Йорданське силою і дію сходженням Святого Духа. Господи, помолимось. Щоби сатана був скоро під ноги наші повержений, всякий намір його спрямований проти нас знищений. Господу помолимось. Щоби Господь Бог визволив нас від усякого підлого і спокуси ворожої, щоби вчинив нас достойними обіцяних благ. Господи, помолимось. Щоб через сходження Святого Духа просвітитися нам світло розуму і побожності. Господи, помолимось. Щоби послав Господь Бог благословення Йорданське і освятив води ці, Господи, помолимось. Щоби вода ця, дар освячення, визволення від гріхів стало, на зцілення душі і тіла, на всяку особливу користь, Господу, помолимось. Щоби вода ця привела до життя вічного, Господу, помолимось. Щоби стала вона на відігнання всякої напасти, ворогів видимих і невидимих, Господу, помолимось. За тих, що черпають і беруть її на освячення домів, Господи, помолимось. Щоби стала вона на очищення душ і тіл всім, хто з вірою черпає, споживає воду цю. Господи, помолимось. Щоби споживанням води цієї невидимленням Святого Духа сподобатися нам, сповнитися освяченням. Господи, помолимось. Щоби Господь показав нас синам спокоївство царства свого через споживання цієї води, окроплення нею. Господи, помолимось. Щоби визволитися нам від усякої скорботи, гніву, небезпеки та недолі. Господу, помолимось. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, твоєю благодаттю. Господи, помилуй. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу, Богородицю, і пресну Діву Марію з усіма святими пом'янувши, сам і себе і один одного, все життя наше Христу Богові віддамо. Тобі належить всяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків.